podkarpackich, rusnackich Fatiowił. Dziękuję bardzo. Слава Ісусу Христу. Дуже тішуся, що можемо всі порозуміти, хоч так, що славимо Бога все і всюди, бо ми русини. Перша співанка, ото буде всім вам знайома, оскільки на цих співанках виросло не одно покоління русинів в нашому Подкарпаттю, ото буде «Як ми прийшла карта». Пошли сме.